Місяць чекають на ремонт пошкодженого будинку. Надія Якушева – жителька триповерхівки на вулиці Олександрівська, 65. Розповідає, будинок понівечило внаслідок ворожого обстрілу кабами 29 вересня, а вхідні двері вирвало вибуховою хвилею. Когда тревога до всего, мы открывали, тревога заканчивалась, мы поднимались и закрывали уже, чтобы никто там не лазил. Но сейчас свободный проход. Жінка каже, в їхньому будинку обладнане укриття. Після влучання у сусідню багатоповерхівку усі мешканці спускаються ночувати сюди. Втім, через зламані двері туди ходять і без хатьки. Якщо двір ось так залишиться, ми просто бросимо це бомбоубежище, і що там буде творитися, просто вже надоїдає, розумієте, це дійсно. Уже це місце запримітили. Матрасики, все, там зараз тепло, ухожено. Зараз страшно спати, ми ж спимо. Да. Спишь? Сейчас мы спускаемся туда на ночь. А кто-то заходит, но это же ужасно. Також після обстрілу на будинку з'явились тріщини, каже Любов Борзенко. Аби його полагодити, неодноразово звертались до керуючої компанії. Втім, реакції так і не дочекались. Ось моя квартира, ось це мені в кухню, якраз, розумієте, і туди руку можна просунути. А ну, видно, ось, да, от, ось, бачите, трошки от замазали другий поверх, а це ж не годиться. Она была поменьше была. Да. А сейчас там руку с квартиры можно руку посунуть. Да, очень аварийно. Хотелось бы, чтобы привели в порядок. Мы не в состоянии. Після місяця очікувань мешканці полагодили двері власним коштом. А от щодо тріщин, ми надіслали інформаційний запит до Департаменту житлово-комунального господарства міської ради. У відповіді там нам зазначили, що триповерхівка не аварійна, тож ремонтні роботи тут не заплановані. Втім, за станом будинку будуть спостерігати. Кирина Голунова, Владислав Киящук, Максим Савчук. Суспільне новини. Запоріжжя.